Герої не вмирають. З таким написом біля ректорату УЖНУ встановили пам'ятний знак борцям за незалежність та свободу України. І не лише для героїв теперішніх, а й минулих років. Ми згадуємо всіх тих, хто будив слово, тих, хто український народ, хто згадував, хто наближав день 24 серпня 1991 року, тих, хто був ув'язнений в радянський час, тих, хто стояв на Майданах і робив революцію, революцію гідності. На урочистостях присутні керівництво університету та міста, студенти військової кафедри ВШУ, те самі військовослужбовці, священники, громадськість. Слава Україні! Пропозицій реалізувати ідею меморіалу було багато, каже проректор вузу Ігор Куроль. Бо ж і серед студентів УЖНУ є борці за суверенітет України і до проголошення незалежності країни і після. Серед них і голова Всеукраїнського товариства політв'язнів і репресованих Закарпаття Іван Коршинський, який так само присутній на відкритті. Ми справді гордимося тими нашими студентами, які борються за Україну. Ви бачите, тут і присутні наші випускники, які брали участь у бойових діях, народні герої. Ми мали багато ідей, багато думок було, як саме відзначити їхню роль. І, власне, ця, врешті-решт, ці думки трансформувалися в ту ідею, щоб у нас був пам'ятний знак борцям за свободу і незалежність України. Робота з проектом розпочалася ще в січні цього року. Над ним працювала кафедра міського будівництва та господарства вузу. Камінь із природних матеріалів привезений із Ужгородщини. Певними пам'ятними знаками, пам'ятниками формується подальшому історія. Тобто їх як знаходять написи, і це тоді формується те бачення, яке було в теперішні часи. Тому вибирався природній елемент, природній метал, природні ніяких штучних цих, і ми так саме планували, щоб це була частинка міста. Оцінили пам'ятний знак і військовики. Кажуть, такі меморіали зберігають пам'ять про героїв та нагадують, якою ціною дається свобода. Важливим мав би бути для кожного свідомого закарпатця, українця. Ця боротьба вже ведеться не один рік, не тільки зараз, от на сході України. Зараз ми переживаємо теперішні часи, моменти, а ця боротьба вже ведеться задовго до цього всього і дуже похвально, і дуже добре, що ректорат університету звертає на це увагу і позитивно підтримує події, які відбувалися вже дуже давно і відбуваються на даний час. Відкриття меморіалу приурочили до 72-ї річниці УЖНУ, а освячує монумент народний герой України та відомий закарпатський капелан отець Іван Ісаєвич. Всім спочившим борцям за незалежність України, за свободу совісті.